Нарешті це той день, про який ми мріяли до 2022 року. В нас Донеччина, в нас Донбас. І Донбас Донеччина не про війну, а Донбас про індустріальний туризм і про етнографію. Тобто експедиція по Донеччині. І ми сьогодні досліджуємо Донеччину. Вона, звичайно, не може бути без таких величезних етажерок, закинутих шахт та здовбаної індустрії. От і перед нами вся краса Донеччини. Такі безмежні степи, котрі колись називалися Диким полем. Індустріальні зони в виді териконів, в вигляді труб, різних оцих шахтових споруд. Ми сюди піднялися і бачимо просто такі величезні простори, напевно, кілометрів на 20, моментами на 30. І просто ось там нам теж видно вже лінію зіткнення, де зараз активно відбуваються бойові дії. Це вже за Авдіївкою, район Ласточкіно, десь там постійно гудить артилерія на тому. От, оці простори, наступних 3-4 дні ми будемо досліджувати ці простори, їх автентику. Мені безмежно це цікаво, і думаю, вам буде цікаво. От пізнати справжню Донеччину або справжній Донбас. Донбаський блюз. Донбаський блюз. Донбаський блюз. Донбаський блюз. Донбаський блюз. Гори величезні, нескінченні, брутальні гори. Ми в горах Донеччини або на українському Донбасі. І тут зараз багато критиків скажуть, да який Донбас, що це за слово? Я вже навіть читав такі коментарі, що дехто це слово приписує радянській владі. Але тут варто пояснити, що термін Донбас з'явився ще в кінці 18 століття, і він означає Донецький басейн. І Донецький в цьому випадку це не місто Донецьке, якого в той час навіть не існувало. Це топонім до річки Донець. Сіверський Донець, так, той, що протікає через Ізюм, через Лисичанськ, Слов'янськ. І саме, власне, звідти з берегів біля Лисичанська, колись Лисячої Балки, пішла ця назва, адже там у 1795 році відкрилася перша велика промислова шахта. Дуже важливо зауважити те, що далеко не вся Донецька і далеко не вся Луганська область входять до Донбасу, до цього Донецького басейну. Адже північ Луганщини, північ Донеччини – це є Слобожанщина, а південь Донеччини – це є Приазов'я більше. А до Донбасу входить частина Донецької, частина Луганської області, почасти Дніпропетровщина біля Павлограда, південь Харківської області, навіть південні невеличкі райони Полтавської області. Так що цей термін взагалі нічого не має до Радянського Союзу, так, до Російської імперії певною мірою має, адже цей Донецький басейн розроблявся на території Російської імперії, але на цих землях в той час переважно вже проживали українські козаки або українці, котрі сюди ще переселялися з часів Великого князівства Литовського і з часів Кальмівської Паланки, коли тут розташовувалися козацькі зимівники і сторожі. А як знайомитись з Донбасом? Знайомство з Донбасом, знайомство з Донеччиною має початися з більших таких візитівок цього краю, з териконів. Прикиньте, це ж все має бути великий терикон. Це воно, бачите, шарами набивається, да? Подивіться, як він будується. Оце такий зріз пирога. Там ж насправді теж висота метрів 30. Йому я зараз згори бачу, тому що в мене набагато вище. Якби зараз бути вище ще над цим, це і згори так само буде виглядати. Це син цього великого терикона, він народжується помаленьку. Загалом про те, що я говорив, що перша шахта з'явилася в 1795 році в Лисичанську, це перша промислова велика шахта. До цього тут існував ряд таких невеличких копанок, копалень, коли це не відбувалося таким промисловими масштабами. І цей промисловий етап видобування вугілля на Донеччині, на Донбасі, в Донецькому басейні є таким третім етапом. Першим вважається той етап, коли українські козаки тут почали видобувати вугілля для виварки солі. Це початок 18 століття. Потім Російська імперія почала виготовляти вугілля для свого флоту, для будівництва флоту, для пароплавів, для портів. І вже от в кінці 18 століття промислово його почали видобувати якраз іноземні компанії, іноземні фірми, котрі сюди почали заходити і освоювати Донбас. Отак. Донбас порожняк не гонить, і на Донбасі потрібно підійматися під гори, отак, на четвіріньках, під ці терикони. Але воно того вартує, адже зараз ми очікуємо просто шалений краєвид. Оскільки на Донеччині заборонено підніматися квадрокоптером, адже тут активно відбуваються бойові дії, ми не можемо показати їх згори, тому ми вирішили піднятися на цей терикон, звідки видно
Донецький край. Ось, власне, видно шахту Капітальну. Ось місто Мирноград. І вон трошки далі місто Покровськ. І в сьогоднішній своїй експедиції ми хочемо дослідити ці землі і розказати історію про корінні народи і про народи, котрі тут проживали на цій території та котрі сюди прибували. Адже буквально минулого чи позаминулого тижня знайшов інтерв'ю Владимира Путіна, інтерв'ю американському журналісту Карлсону. Та він все розповідає про те, що це руські землі, і що Донбас і велика частина України належить Росії. Сьогодні ми хочемо проїхатися цією землею, трошки зануритися в історію і розповісти, хто тут жив, як тут жили люди, яким державам належала ця земля, які народності її заселяли, які народи мають на це право. Адже якщо слідувати логіці Владимира Путіна, так тут забіжу наперед, найбільше право на ці землі взагалі мають половці, котрі найдовше тут прожили. Тут ми можемо бачити таке унікальне явище, унікальне для більшості жителів цієї планети, тільки не унікальне для жителів шахтарських регіонів. Це народження і будівництво нового терикону. Якщо навколо тут стоять ось такі великі вже народжені терикони, то зараз перед нами відбувається прямо будівництво. Бачите, вантажівками сюди вивозиться оцей відхід, який видобувається в шахтах, а потім бульдозером він нагортається. І ми зараз в такому середньому пласті цього величезного пирога торта, котрий з часом буде зростати і доросте до висоти, як той терикон шахтиця Комсомольська. Терикони будуєте? Так, Так, багато років? Вже так. та років 30. Років 30 отак на бульдозері. А ви звідки? Десь з Мирнограда? З Мирнограда. Це от той терикон, то з шахти робили, а оце з фабрики. Це порода друга. Ага, це друга порода. Да. А що ця фабрика робить? Вона перерабатывает уголь. Ага. То есть уже готовый, Ну, щоб Тот- топити ним, да, вже? да, вот тот, который из шахты добывает, его потом еще, он же с породы идет, видишь, его перерабатывают и потом А ви родились тут в Мирнограді? с Селидова. В Селідово, так? Тут Да? рядом. Тож на Донбасі, корінний. Это 30 километров. Ну так. Да. Знаешь, если честно сказать, я хуже места, наверное, не видел, чем Донбасс. Чого? Ого. Ну что здесь тут ни речки нету, ни моря нету, ни лесов нету, ну ничего у нас. Тобто ви тут родились, ви не любите свій рідний край? Ну как не люблю, я его очень люблю. Я уезжал, 18 лет жил в Сибири, Ага. еще в 80-х годах. И всю жизнь мечтал вернуться сюда. Вот вернулся и успокоился. Але при цьому говорите, що хуже країні. Ну вот я бывал во многих местах, и везде красиво, вот там взять Крым, там, ну и так далее. Угу. Или вот даже взять Западную Украину, вот я вот в Польше 3 года был. Що красивіше в Польщі? Красиво, леса там тоже, и озера такие. Ну у нас ничего нет. Ні, ну знаєте, ми от з Хмельниччини, і для нас поки що ці терикони нас Вот захват вы такий. знаете, кто приезжает, только терриконы и нравится, больше Ну, ничего. Тут вода, така, ці труби, щось є в цьому теж таке. Прикольно. Может быть. Автентично. А так, ну что, тут пыль, грязь постоянно, вот это сажа, это вся. Як вам ця робота? 30 років отак бульдозером одноманітно. Мгм. Не надоїло? Надоело. А що, немає іншої роботи, чи ви теж Да что, привикли? ну уже привык, и как-то другая. Я пробовал и другой работы.
Не мое это. А оплачують хоч нормально зараз на шахтах? Це ж приватні шахти, да? Чи державна? Ну да, Державна це шахта. так. А, нічого, значить, ще хороші машини на державній шахті, оці грузовики. Они в аренде, что ли, я даже толком и не знаю, как они. А це якого року? Звір? 70-ті? Это сборная, тут я даже не знаю. Тут двигатель один, то другое, то третье. Ну, примерно 85-й, 86-й, так вот эти годы. Ми коли там стояли внизу, ви це горнули, ми подумали, ніколи не було, що трактором може хтось п'яний, щоб Да был очень. падали мужики. Конечно. І що? Да ничего, что за жопу вытащили назад. Из того падали. З того з величезного падали? Блін, та це вбитись можна звідти. Нет, ну так он же не пойдет, ему отвал не даст. Он вот так вот встал А, и все, ну да. воткнул туда. Лбом чуть складав там. Ну как лопату загрузит. А війна, ми так чуємо вибухи, це з-під Авдіївки сюди, аж 30 Да, тут кілометрів. вообще на Тереконе так слышно, там не так вот слышно внизу, как здесь, а здесь так... Это Бах. еще ветер. І бахкає так хорошо. Ну, Що думаєте, є шанс сюди може дойти? Бойові дії? не знаю даже, что делать, куда текать. Да. А втекло багато людей теж. Да не богато, но текать. Що нема бойових дій, то ще тримаюся, да? От зараз тут в степу і на воді Тереконів гуляє такий вітер. Він, в принципі, тут гуляв завжди. Тисячі років тому, і сотні тисяч років тому, і сотні років тому. І свого часу, коли перші козаки, перші українці сюди заселялися на ці землі, вони дали наймення цьому краю як гуляві. До 15 століття ці степи, в принципі, можна називати безлюдними. Тобто тут не було сталих таких поселень, були лише кочовики. І з 15 століття ці землі починають, можна так сказати, колонізувати українці. Колонізувати вони їх починають за рахунок Великого князівства Литовського, котре на той час приєднало сучасні українські землі до свого складу. І аби захистити свої кордони від набігу південних кочовиків, вони почали масово сюди переселяти людей, аби вони відігравали роль прикордонників. І саме українці тоді дали назву цим степам гуляві. Гуляві за рахунок того, що тут постійно гуляє вітер. Потім вже з другої половини 18 століття, коли утворилася так звана Нова Січ, на цій місцевості почали з'являтися козацькі поселення, такі як Гришино, такі як місто Селидово. Це, до речі, одне з небагатьох чисто козацьких містечок на Донеччині. І ось ця така колонізація українців цього дикого степу тривала до 19 століття, коли в 19 столітті масово почалась індустріалізація, масове будівництво тут шахт та промислових об'єктів. 20-30 роки, котрі відомі в радянській історії як велика індустріалізація, стали дуже-дуже переломними для цієї місцевості. Так, ця місцевість завжди була інтернаціональною, тут жили різні народності ще в 19 столітті, котрі теж приїжджали сюди на промисел, але такого промислового буму і такого привозу населення з різних республік Радянського Союзу, як в 30-ті роки, тут не було до і після. І тоді українське населення, котре складало переважну більшість у сільській місцевості, дуже стрімко вимерло або було змушене мігрувати до міст, тікаючи від голоду. І на місця ті, хто масово вимирав від голодомору і масово піддавався розкуркуленню та був виселений до Сибіру, дуже багато приїжджало сюди росіян, котрі тут корінилися, і на сьогодні вони стали таким ядром оцієї радянської людини, так як нові американці, нова створена нація, це нова радянська людина, це створювалася нація радянських людей, котра так до кінця і не створилася. До речі, ця шахта має ім'я капітальна, колись вона називалася шахта Стаханова. І це одна з найбільших шахт в Україні. І свого часу вона вважалася найглибшою шахтою в Європі взагалі. Більше кілометра. І глибина, і шахтарі працюють на більш ніж кілометровій глибині. Ми стоїмо на кладовищі міста Мирноград, яке донедавна називалося Дімітрово, в честь болгарського комуніста відомо. І тут на кладовищі вже не всі, не будемо говорити всі лукавити, але відсотків 70 прізвищ є не українським. От просто ми підійшли, вже бачимо Сергєєв, Іванов, Сідоров. Тобто ряд таких чітко виражених російських, таких етнічно-російських прізвищ. Це доказ того, що масово ще до 80-х років завозили росіян, і вони самі сюди приїжджали, тому що вони вважали цю землю такою благодатною. Вони тут могли добре заробляти і добре жити на фоні Сибіру чи Уралу, де їм важко жилося. Чергове пояснення, звідки стільки взялося людей, котрі прагнули тут і прагнуть руського міра. Але також слід зауважити, що тут на кладовищі є ряд прапорів наших українських, котрі вже встановлені останні роки, це на місцях загибелі військових. Тобто дуже багато місцевих жителів теж стали на оборону
свого Донецького краю проти російських окупантів. Зрозуміло, відповідно, на цьому кладовищі дуже багато поховано шахтарів. Так символічно, коли на задньому фоні у них проглядаються терикони. І така прямо, знаєте, метафора, не метафора. Все життя пропрацювавши під землею, в кінці свого життя вони знову йдуть під землю. Є одна дуже цікавинка теж, котра пов'язана з Донбасом саме. Це їх покровитель шахтарів. У всьому світі, в шахтарському промислі покровителькою вважається Свята Варвара. Свята Варвара також вважається покровителькою блискавок, покровителькою артилерії. Але на Донбасі тут не визнають Святу Варвару. Покровителем всіх шахтарів на Донбасі є такий собі міфологічний Шубін. Хто це насправді був, ніхто не знає. Одна легенда говорить, що це дійсно був шахтар, котрий носив таке прізвище, і він загинув в шахті, і тепер він своїм голосом допомагає шахтарям, а інколи їх карає. Дехто говорить, що це був чоловік такий першопроходець, котрого замотували в багато шуб, обливали водою, і він смолоскипом йшов у ті забої, у ті місця шахти, де накопичувалось багато газу, або випалити цей газ. І ця людина 50/50 могла вижити або не вижити після цієї своєї процедури. Тобто це такий був герой. Але ця міфологічна істота, цей міфологічний образ такого духа шахти, котрий здебільшого допомагає шахтарям, попереджає їх про обвали шахти, попереджає їх про загазованість, про можливий вибух. Але інколи він буває лихим, він може карати шахтарів за всякі проступки. Село Удачне, в якому ми зараз знаходимося, засноване в 1880-1890-х роках. Свого часу в цьому селі працював, напевно, один з найвідоміших простих народних фотографів України Марко Залізняк, котрий народився тут недалеко у селі Сергіївка. І потім у 1918 році він був переселений тут поруч на хуті Романівка, коли роздавали землі. І селяни з великого села Сергіївка розселялись на ці хутори. Перший фотоапарат він заробив на тому, що він колядував. В дитинстві колядував, на колядовані гроші придбав фотоапарат, потім навчився фотографувати. Він пройшов всю Першу світову війну, відфотографував, Другу світову війну пройшов, будучи в блокаді Ленінграда. Але самим цікавим це є 20-30 роки його фотографії, котрі зроблені саме тут. Більшість фотографій в селі Удачне та на його хуторі Романівка. Адже Марку Залізняку вдалося зафіксувати на фото весь процес колективізації, розкуркулення та голодомору, котрий масово був на цих землях. Тобто фактично знищення питому українського села. Можливо, він сам навіть не усвідомлював, наскільки важливі кадри він робив. Сьогодні ви ці кадри можете бачити в багатьох музеях та в багатьох документальних роботах, котрі робляться на тему розкуркулення, колективізації та тему голодомору по всій Україні. І багато хто не розуміє, що ці фотографії зроблені саме тут, на Донеччині, на Донбасі. Про його я книжку недавно читала про цього Марка. То давно він був. Ну, в 82-му він помер ще, так. Ну, може, в 82-му. Ну, він давно. І ще як та війна була, він кореспондентом. Ще в Першу світову він був, в Другу, так? Так. То це Вітя лишився в них той. Знаєш хто? О, я вас познайомлю, зараз він вам все розкаже, всю історію. Тільки я вас познайомлю із його племінником. Я ж кажу, да, дідові таланти, ну, воно ж власті так мінялися. І хто є? А він просто як любитель от, займався, такі речі фотографував, що Ну, в той час рідко хто таке фотографував. багато негативів пропало. Тоді ж на стеклі були негативи ще. Це ж зразу на пленка, а тоді на стеклі багато теж. То переїзди, то це, то я воно. Він ж насправді, коли родився, він був Залізняк, так як Максим Залізняк. Ну, Залізняк він, потім, ну тут як по-українськи. А тоді, що то як у Росії, тоді, ну, Железняк вроді. Русський під свій лад підігнав, Ну, да. коли робили документи йому. А його, отут є такі фотографії, його ж це ж НКВДісти, його просили. Да, та його подозрівали, що він на якусь ту роботу, вроді на якусь розвідку. Ну, то.
Якщо ж фотографії є і в Японії, і в Канаді, чи ж, ну це історія, тут нікуди не дінешся, та же. Ну да, Тут, що тут? вашим селам дуже пощастило, що тут жив такий, як Я до 14 років у місті ми жили, там на Романовці з ним. Я, то мамка, і той батя ж мій погиб на фронті теж. І ото тобі. Так він і що займався, що пасікою, що сад там найбільший був. Оце мій чемодан, хлопці, я на дембель, як їхав, чуєте, із армії, так що сохранився. Не той. Таланти. Відкривайте, бо я. От там, дивіться, що там. О, у вас тут фотографії, тут можна рік. Сідайте ближче, дивіться. Боже, як багато тих фотографій. Нема вже дядьків, одна невістка залишилася. Це таке, коли в селі в вишитих сорочках так одягалися тут. Та, ну, да, та і я десь теж є, вишиванка була. У Ну, вас є вишиванка, так? да. Тобто ви завжди тут себе в селах, дід як себе позиціонував? Як українець, да? І ви себе в Україні? Та ну я все время тут один. Тільки от на Дальньому Востокі 3,5 роки. Морська авіація, хлопці. Служив, може, знаєте. Так. Оце збирання з зерна. І видно, скільки завжди. У вас дуже сильні чорноземи, тут завжди хороші врожаї, скільки зерна тут. Да, це. А в 30-ті роки це все зерно вивезли. І скільки людей тут пухло. Да, і помирали, і пухли. Так розказують, я там не так пам'ятаю. А мужик її на машині, то мене возьме на машину возив. А я приїхав, зерно собирав, де порозсипане, так люди, каже, стояли, плакали. Понімаєш, ну зерно. Люди голодні, а зерно Да, вивозили. у 47-му году тут же теж голод був, це тобі. Це ж після війни треба було відстраювати все, і все зерно продавали. Ого, да, це важливо. Да, ну тут, що тут Андрій Маркович багато фотографував, що дідуська там, та й брати оці, то, ну. А от, до речі, біля вулика ваш дід. Да, ну він, я скажу, пасічник, да. Пасічник він толковий. І я от його прийняв, держу теж. Ну, мені погано зараз воно одною рукою. Це Юрка, менший брат мій, ну, двоюрідниця, теж на подлодці служив. Ухватив радіацію, демобілізували і умер у психбольниці. Дивіться, а ми тут їздимо по селах, да? І щось таке побачили, що люди дуже часто закриті, не хочуть говорити. Ви знаєте, ну, політика така. От, ну, я вам конкретно, я хочу мира, щоб це біліберда прекратилась, розумієте? Воно мені не нужно, ну так же. І оце тобі сидимо з бабою двох, на кого надіятися? Ну на кого? Власті ці, то що є, вони що немає. Я вам чесно скажу. Ну оце я так балакаю, хлопці. Хоч мене зразу розстріляєте чи куди. Ну нема порядка якогось, немає, ну, я не знаю. Були комуністи, ну я тобі кажу, можна було і строїтися, тобі техніка безплатна, тобі людей виділять, тобі те. Комуністи, ну більш-менш якийсь порядок був. Ну так же. І я строївся, це тут нічого, прогон був. І той, і колхоз допомагав, і той, і все, і люди дружні були. Зійшлися, оце заміс тут зробили на вулиці. Прийшли до 11 часов, хату обляпали вже все. Бочка пива, самогону, закуски, випивки, ну як положено так, по-християнськи. Стратегії нема такої, щоб, ну конкретики, ну от не пойму я оцю політику зовсім. Ну їй Богу, ми ж думали, що багато процентів набрав, багато те. І ти ж, як приймав присягу, ти ж обіцяв мир, а що тепер виходить? Гибнуть люди, це воно нормальне, кому воно нужне? А що Зеленський в цьому винуват? Чуть-чуть є його провина, що він? Ну, та треба ж, як це було балакати, треба ж референдум той раніше робити, чи щось, розумієте. Ну, це ж не тільки я там недовольний, ну, це ж референдум ті росіяни поробили, так що, вони ж бачите, Донецька, Луганська області, ще там якісь, і опять, і що ти тепер, як ти тепер? То Янукович не такий, то ще щось, на чорті, а хто який. Що буде з цією війною, думаєте, як воно? Що? Як війна ця кінчиться? Та мені дайте мир, а роботи хватить, чуєте? Ну, порядок якийсь навести, щоб воно, ну що це за село? Ну, ви бачите, тут не людей же ж. А є якийсь шанс, що сюди люди вернуться в село? Ну, хати ж пусті, так тут із-за землі приїдуть люди. Ну, А з города можна жити?
Да. Ну, Скільки на городі можна заробити? Це ж ну як, ну в мене ось десь 60 соток, представ собі. Це я як пшеницю сіяв, я десь 2 тони беру пшениці. скільки? По чому? Це 10? Ну, що, в тому году не по чому пшениця була, по 2 тисячі. Уголь по 5, а зерно по 2 тисячі. Тона. Ну, то тобі. Ви кажете, 2 тони, це 4 тисячі, як можна жити далі? Ну, то тобі. В общем, діла, я ж кажу, ніхто цим не займається, стратегія в нас непонятна. До чого ми йдемо, у ту Європу, треба вдома порядок якийсь навести. А то, яка там, нехай мені яка разниця, де мир, щоб воно, і ну, якісь закони, щоб вони дійствували, щоб, ну ми вже пенсіонери, жінка в мене, як, ну 42 роки, що теж, слава Богу, да, ну і що, якесь, ну, кому мені вже. На все життя, радість буття, моя сім'я. Є в мене кінь, є 3 дітей, є жінка одна. Гроші сміття, та їсти нема, хіба це життя? То нам м'ясо забили коня, бо не дала земля. На все життя, радість буття, моя сім'я. В хаті живе 3 дітей, та жінка моя. Гроші сміття, та їсти нема, хіба це життя? Залишилась без хати сім'я, знов не дала земля. Не дала земля. Не дала земля. Ви не знаєте за історію свого села? Ні, навіть і не інтересувалася. А скільки у вас тут людей лишилось, Федорович? Ой, 20 чоловік. 20 чоловік. Вимерло село, так? Та нема села. А, через війну виїхали? Ні, воно вимерло вже. Тут війни особливо нема. Так, чути Так, тільки, от да? чуть, да і все. Поки нема. А що, колись люди тут на шахті робили, чи у вас був колгосп, може? І колхоз був, ото в Разіно, там ферма, і в шахті робили тут. Було, колись було. А зараз нічого, нема магазину тут нічого. Нема нічого. Хліба навіть не привозять. Води тут, от єдиний колодець, тут через 3 хати. Оце що можна пити. А так у Федоровки води немає. Немає ще й води у вас. Ні хліба, ні води. Да, Це Донеччина чи це Донбас? Ви Донбас називаєте? Чи як ви ще називаєте свій край? Донбас. Донбас, так? Да? Донбас. Це саме справжній Донбас тут, так? Да? Так. А тяжко тут жити було і зараз? Чи ні? Чи тут було хорошо колись? Та ні, не було тяжко. Помню, Хто хотів робити, робили, і деньги були все. А хто і зараз не хоче робити, і міста є. А як ваша фамілія? Оселедько. Оселедько. Козацьке таке оселе. Та хто я знаю? Але українське. А ви скажіть, будь ласка, у вас різні люди робили? От ви кажете, армяни робили, русські на шахті, так? Так. З'їзд був зі всього Союзу тут. Так, так. Чи більшість українців було все ж таки тут? Там усі були. Весь Союз був, кого хоче. У нас І молдавани, і білоруси, і українці, всі. Слухайте, а як ви були молоді, ви або ваші ще батьки тут ходили колядувати, посівати оці традиції на свята? Ну, звісно. Було, да? Співали люди? Так, так. А потім пропало це все. Ну, нема, ще ж молодежі ж нема взагалі. Даже нема нікого. У нас возраст тут більше 60. Молодих нема взагалі. А до коли ви це колядували? До яких років десь? Ну, та щоб не обманути, десь до 70-го, отак. от. Ще по селах співали, так? Да? Да. А потім все пропало. Ну, тоді багато було молодежі. Ну ви себе вважали українцями завжди. Ну, Вважаєте? то в мене записано українець. Записано. Да, я в армії балакав, як пішов, то обично по-русски балакав, а я приходжу, а хлопці тут же зразу. А ну забалакав, я далі було. Та що таке, що ти не по-русски балакав? А що я буду по-русски балакати? Ви розумієте, що так случилось, що от села всі говорять по-українськи, а от заїжджаєш вже в город і там всі по-русски тут зразу. Той же Красноармійськ. Ну, багато ж проїжджих. Дуже багато з Росії, так? Так. Приїжджало? І модно ж тоді було
балакати на русскому. В Союзі, да, переходили? Так, тоді ж модно було, як ти по телевізорі сказали, що зараз же ж... По-українськи балакаєш, воно вроді було як і стидно. Вам теж було стидно, да, тако? Так. Коли Ну, молоді, всі да? по-русски, а ти по-українськи бекаєш. А зараз же ж наоборот. І ви старались переходити на русский? Ну, а де дінешся? А от ми з'їздимо по селах і всі говорять так, от як ви, українці всі. А бачите, ну, вони війну почали, бо Путін говорить, що це Росія, що тут живуть русські. І вон бухкає, аж земля гудить. Це ще не бухкає. Бухкає так, як воно хата тріщини дала. Та стекла в коридорі полопались, ото бухкало. Це до вас теж близько прилітало десь тут. Ну, мабуть, кілометрів 70 отсюда. Та яких 70? До Авдіївки скільки? 30-40 кілометрів. Якщо напряму, то... Да, на попрямій, да. Воно ж попрямій. Так. Ось ця вся низовина, що в Україні зазвичай називається ярами, тут на Донеччині, на Донбасі переважно називається буерак або балка. Ця балка називається Липова, і свого часу це одне з місць, де вперше на Донбасі почали кустарно і масово видобувати вугілля. От, власне, ми стоїмо на відходах одної з шахти, яка тут колись існувала. Це така кустарна шахта, з якої видобували вугілля вручну. Вона була не глибока, тому що це не глибокі залежі вугілля, котрі можна видобути руками без опускання на великі глибини. Тут до 40 метрів була глибина цих шахт, і вся ця долина оцієї так водойми липової, цієї балки була всіяна от такими шахтьонками, як сказав нам от місцевий дідусь, чий будинок он внизу стоїть першим в селі Федорівка. Село Федорівка, яке за відомостями з інтернету засноване в 1910 році переселенцями з російської якоїсь губернії, навіть невідомо якої, але жителі от ми зустріли, вони такі питомі українці. Українською розмовляють, прізвища в них козацькі, українські. Сьогодні в цьому селі залишилося трошки більше 20 жителів, і наймолодшому з цих жителів більше 60 років, всі інші старші, тобто село зникає в буквальному сенсі, йому залишилися лічені роки для існування. Тут немає ніякої перспективи, а до 1918 року, до зміни влади, до 17-го навіть року, до революції в Російській імперії, за цієї кількості приватних шахт, котрі тут розташовувалися в цьому буераку, сюди планувалося будівництво вузькоколійної залізниці, аби вивозити це вугілля, і навіть був складений план, розрахований, креслення всі зроблені. Зі сторони станції Гришини, сучасного Покровська, мала будувати сюди залізниця, котрою б вивозили звідси вугілля. Але цього не сталося через революцію в Російській імперії. І навіть зараз тут в околицях цього села вже на горбі вже є діючі, але невеличкі такі шахти. Я навіть не знаю її назву, от ми проїжджали, там на горі стояла така невеличка шахта, котра видобуває вугілля. Ну, тут шахта у нас була, ось тут, рядом. Ви пам'ятаєте, що вона була, так? Да, я лазив туди. 20 метрів, 29 метрів глибина. А як ви спускались? А конячка це ходить по кругу. По кругу. Барабан такий вона ходить. А тоді через бачки, ну, шківки. І бадял така там на 300 кілограм, що влазить. І то вона ходить і крутиться. Це ваші батьки там робили в тій шахті, так? Старші були? Да, Ну там тяжка робота була ото руками. да, це пластик маленький, от такий. Там, може, 40 був. Я до коньми везуть, по-моєму. За неділю, може, брички. Возики, Ну, короби такі, коробки лошадьми. Саночками тягає, а ну пластик такий, тачечка така. Саночки це такий І возик. обушком Тяне. лежить, нарубав, і саночками, а ти до баді, до солодки лежать. Ну, здорово. Скинули, і гоп-гоп. Бадя це підйомник такий. Подъемный бадяша. И через блочки, через шивки легша, и конячка пошла по кругу. Да, Коло коні були в шахті. А коні до яких років були? До 60-х були, Ну, так? конь на шахті тільки наверху, а на наших шахтах лошадей не було цих коней. Були трагічні случаї, гинули? Ваші? Багато. Багато колег гинули, Це в так? якому году? Та це вже 59-й тільки відкрили шахту. І от їх скільки, 41 чоловік, 49. 49. Обвал чи газ? Да, Газ. Газ. Ну, легенда така є, що був такий, як призрак, дух, видіння, старий шахтер, прізвище Шубін, і з'являвся зненацька, там, де дуже опасно. Попереджав. Боялися, тікали.
А ви коли були в шахті, щось чули таке, бачили? Були моменти? От коли вам здавалося, що ви побачили цю Шубіна? Ні. Я лично, ні. Ні? Бачив котик або собачка, ночі, світиться очі. Ага. У людей також у шахті. В шахті світиться. Так. А на які? Тут. Кузьок. Хорошо. Це такі місні невеличкі шахти були, де наші українці робили. Їх Типу, багато Копанки було. казали. копанки, так. Да, Тобто приїжджих не було. Приїжджі вже приїжджали, оці русські на великі шахти приїжджали. Там армяні, русські, молдавани, Это так? уже, Лиманская строила шахты в 59 году уже, в 53-м начали строить. А в эксплуатацию она пошла у 59-м. 59-му. До 59-го года. В 59-му вже останню Вот это закрили. як пішли вже ці шахти, Здоров'я. і все убрали. Тут ж всі народи, да? Але більшість кого? От ви жили тут все життя, кого тут більше? Все ж таки українців найбільше, да? Українців. По селам так, а в городі наоборот. В городах наоборот. А в селах то більше. Ми скільки зі всіма говоримо, всі по-українськи балакають. Скільки ми вже проїхали Ну, всі? правда, суржик у нас. Та що суржик? Ну, свій діалект, але ж український. Ну, там у городі посміються трохи. Сміяли з вас, що ви Може, хто сили. й не розуміє, як Базар на наш русском, говор. магазин на русском, аптеки, банки, больниці на русском. Контора якась, як треба було піти, все по-русски було, да? Так? А що, по-вашому, не прийдуть? Ми вже боїмося вже. Боїтесь? А що вже? А що нам? Помощі мене якої? За Бугром Авдіївка, 70 там русські. А бух і підходять. Що будете робити, якщо, не дай Бог, дійдуть сюди? А нам нікуди. Оце всі вже будуть без пенсії. Нам треба це. Українська пенсія в шахтерів хороша. Да, непогано вам платять пенсію? Так. Можете сказати, скільки? Чи? Я скажу, без 15-20 20 тисяч. тисяч. Вам платять пенсію? Це прекрасна пенсія, серйозно. За да. 40 років вони ж Прийдуть Росія, нам не дадуть. Та на що ми до нас постріляють вони, а на що йому каліки нам, а гроші платити. Кому не треба. Це у вас хата якась 20-х років чи яких хата? 40-х. А, 40-х. 47-го року. Після війни великої. А та часть села там Там раніше. раніше, там до революції ще. Да? А вони раніше які землянки були. У землі криша. Так люди жили, так? Да? Такі, що на шахті робили, то вони в землянку Ну жили. так, да, тут при мені тут жили. У нас тут рядок був временно. Ти як почали строїти. Все під комишом було, що це очерет, соломкою, а потім черепичку почали робити самі, а потім вже шиферок. А скажіть, що на кінець нам цікаво, от які прізвища на базі, от в посаді, які у вас прізвища? Є від козаків, типу не пий пиво, не туди хата, забив ворота. Так, у вас зустрічаються у вас посаді такі, да. так? А є такі і українські Коваленко, Петренко, Оселедько. Селецько. І русські є. Біблів, Жеребцов, Петров, Сидоров. І на «і», і на «я». И носки, как да. Польша. И татарские. Зайнуддинов, Фафруддинов. Каша народності і національності тут сильна, да? Дуже. Смешано. Все смішно. Вот тут наш постсовет новоэкономичный. История поселка така. З давніх часів оті греки, що про Чорномор'я, сюди попали. Ну от чорноморські ті Ольвії, чув, а потім вони на Приазов'я переселялися. А з Приазов'я ось річка Торець. По річці тоді можна було лодки. Основалися, назвали виходці із села Каракуби греческого. А тут назвали Нові Каракуби. А сюди Екатерина потім почала економічних крестьян, не крепостних, переселять. Із Курської губернії, там, із Орловської, із Білорусі, із російських і українських областей. Перемішалося все, і язик перемішався. Оця північна околиця села Новоекономічне, її місцеві називають Забіток. І саме тут у 1768 році з'явилися перші греки-переселенці з Криму. І вони заснували тут населений пункт, який назвали
Каракуба, який сьогодні місцеві називають село новоекономічне Каракоба. Від них залишився цей топонім в свідомості і в пам'яті людей місцевого населення. А з кримсько-татарської мови це означає Гарогоба, Чорна печера. І це одноіменне поселення греків-християн у Криму. І коли вони після завоювання Російською імперією Криму зазнавали утисків, вони шукали вільних земель, де заселитися. Вони переселилися сюди, на ці кручі, на ці балки, буераки, як говорять місцеві, річки Кривий Торець. І заснували цей населений пункт. Це ще один пойнт до того, чия це земля і хто тут проживав здавна. Знову ми повертаємося до цього інтерв'ю Владимира Путіна. Ну, оно называлось раньше Каракова. Каракова, да? Да, помещик Караков был. А, помещик, ви так думаєте, що Каракова? Да, ну это ж он тут обосновал село. А говорять, що за те, що тут у нас на Забітку, у вас греки жили з Криму, і вони це називали Каракова. Греки жили, вот там один дом, Паринцев Иван. Ви ще навіть Я пам'ятаєте не греків, помню. так? Ну, я его помню. Ох, То, ничего что он когда умер, а жена уехала в Мариуполь там к грекам. Там же в Мариуполе тоже греки. Ну и да, вот да. они там. А що Забіток називають? Да кто знает, что за биток. Я, сейчас я скажу, в 67 году пришло письмо. Мой отец в войну был, там они воевали в Средней Азии. Прислал письмо. У нас уже была Донецкая область, а он прислал Сталинская область. Город Каракова, поселок Забиток. От. Вот так вот, да. Так это ж письмо дошло Ну, здесь как вот он, с Средней Азии. село как на штаты поделено. Это Забиток, там Мотня, там Прицепиловка, там аул, Заречка, Заречка, да, центр. Росейка, Сенная. Да. А ми вчора були в Рясному і Федорівці, нам розказували, що у вас тут в новоекономічному люди дуже цікаво говорять, як по-білоруськи бувають ці дві вулиці. Гета, У там. них особый разговор здесь. Ну, есть тут, есть, да. Да, вот как этот разговор. разговаривать? Ну, Пошел, увидел, как белорусский, похож на белорусский. У нас одна тут внука отвозила в Москву еще по тем временам на самолет. И такси с одного вокзала в аэропорт. Едут, а он же разговаривает по-караковски, типа белорусского. Она говорит, вы что, с Беларуси водитель спрашивает? Она говорит, а он, да не, мы с Каракова. Она говорит, с Беларуси. с Москвы, с околицы, это еще я учился в школе. Приезжали сюда в гости и приходили в школу на занятия. Разговор на окраине. У нас здесь, как вот перемешанный, так русский. Вот в Сумах похож немножко. Непонятный разговор. Мы в Но селе в Сумах одинаково. были. Вот там разговор похож, как здесь. Вот. А у вас тут суперінтернаціональне село, тут національності, да? ну, Да, у нас и украинцы живут, он рядом села, они повыходили замуж сюда, по-украински разговаривают. Мы воспитывались, по-русски разговариваем. А ви тут родились, виросли? Чи ви сюди? Ну, я рядышком. тут. Да, он тут, а я на Родинской. рядом. Ага. А вікна у вас повибивало? Тут був прильот, чи ви на всякий случай просто Не, закрили? это мы сразу ж было вот в 22 году. Мы как забили. Ну, чтоб вот это только вот, не да. повылетали. А яке у вас мнення, яке тут в людей більшості в новоекономічному? Вы знаете, мы как-то тоже стараемся не это самое. Приехали, хлеба взяли, молоко взяли и поехали домой. Как-то люди сейчас Ну, не контактируют друг с другом. боятся что-то кто-то говорить. Да. Не Тут, это. Привезли мясо, поехали мы, постояли молча. Мы не разговариваем на Да, эти темы. так И что люди, тут- и люди тоже. Вот пришли, ну, кто-то там за что-то. Кто разговаривает, кто собрался выезжать. А так, Да. Тобто таких розговорів, хто яку владу підтримує, стараються взагалі не говорити, да? Да нет, тут не. Це так більшість, да, людей таких? Вы знаете, у нас и люди тут. Я же говорю, мы приехали, пусто в центре. Мы зашли в магазин, хлеба взяли. Заехали, да, если молоко раньше взяли. людей было кругом, Если а сейчас, раньше я тебе было, говорю, да. вот в ту сторону 6 домов только такие, что живут люди. Все. И в эту сторону. Мы даже тут- у знакомой молоко берем. Мы темы политические не затрагиваем. Ось вам баба. Вона стояла колись перед селом, наверху, на горі. Ми знайшли, отут була хата, троюрідна сестра. Вона бігала і побачила якусь дивну фігуру і сфоткала. І запідозрила, що це баба. А потім вже скинула це краєзнавцям і
разом з військовими її сюди поставили, сільська рада дала дозвіл, все. А в цій місцевості часто трапляються бабукола, чи вони вже познищувані? Їх було багато, їх познищували під час будівництва однієї з естакад чи мостів. Туди разом з бетоном закатали 3 чи 4 половецьких баби. І тут у нас навіть по вулицях, по пустирях можна знайти. У мене неподалік від мого городу десь валяється поламане, я кажу, дружині, треба забрати. Все ж таки це з часом буде таке історичний такий раритет. Я хочу сказати, чому ми приїхали в село Миролюбівка, власне, це саме головне, тому що є половецька баба, і доказ того, що на цій території, от то, що потім називали Дикий степ, сучасна Донеччина, Луганщина, Запорізька область, більшість сотнями років проживали. Хто основний народ? Це половці були. І це знову ремарочка до того інтерв'ю Путіна, про яке ми говорили, що він говорить, от там жили русські, тому вони завойовують. За цією ж логікою ми можемо нащадків половців зараз відшуковувати і казати, хай вони сюди військами входять. Взагалі вважається, що ось ця частина Донеччини це був такий собі центр половецької землі. Вздовж казенного торця, який тоді називався Тор, були найбільш такі тривалі і регулярні стоянки чи стойбища половецьких ханів. Бо те, що я так дізнаюсь, що тут знаходять чорні археологи, навіть не чорні археологи, а люди, які ходять от з металошукачами, які там не розкопують курганів, чи вони просто ходять по ріллі і просто знаходять цікаві речі. Монети, наприклад, татарські, римські монети, грецькі монети. От люди просто знаходять на ріллі. Це, я скажу, таке не відкриття, це така ситуація по всій Україні. Ні, я розумію, але ж, розумієте, ми завжди сприймаємо Донеччину як пустище, що до 18 століття тут нічого не було. Але це не так. Сказати, що таке Донеччина, доволі складно, тому що тут завжди було багато народів, етносів, племен, які проходили. Якщо вже казати про період більш-менш сучасної, новітньої історії, то тут ми бачимо з самого такого початку заселення Донеччини, це все ж таки варто пам'ятати, що тут була Самарська і Кальмівська паланки війська Запорізького. Основна частина сільського населення, яка тут потрапила сюди під час заселення, все ж таки це були українці. Тобто можна проїхати по Донеччині, по сільській місцевості і зрозуміти, що навіть до сих пір більшість людей розмовляє, якщо не чистою українською, то принаймні суржиком, і це все ж таки... Просто село це завжди є найрепрезентативнішим для аборигенного народу. Для того, щоб зрозуміти, що таке корінне населення Донбасу, щоб почути Донбас, треба їхати в сільську місцевість. Услыште Донбас. Почуйте Донбас. Їдьте в сільську місцевість і почуйте. Ви тут застанете людей, чиї предки лежать в цій землі з 18 століття. Вони тут повністю пустили коріння. А потім, коли почалась вугільна лихоманка, це, знаєте, як золота лихоманка в Дикому Заході. Сюди почали приїжджати люди дуже різні, з різних куточків, з різних регіонів тодішньої Російської імперії. І, звісно, з'явився такий каламбур. І тому ми маємо дві Донеччини. Тобто корінна Донеччина – це нащадки тих, хто прийшов сюди в 17-му, головним чином в 18-му, 19-му столітті. І люди, які під час вугільної лихоманки, промислової, скажімо так, вибуху цього, вони приїжджали сюди з різних регіонів. І далі вже утворилися доволі два різних світи. І вони тут дуже завжди відчувалися, коли міські і сільські люди – це не просто різні населені пункти, це різні етноси, це різні люди, це різна мова. Коли поруч є село україномовне, а поруч з ним є місто, в якому не просто російськомовне населення, наприклад, з нашим донбаським акцентом, з геканням і шоканням, а там люди з справжнім уральським акцентом, уральською вимовою, такі люди мешкають до сих пір тут. І це у нас дуже часто говорять, в період Голодомору сюди приїхало, багато російського населення, і, вони витіснили місцеве. Ні. Вони приїжджали і під час розвитку вугільної промисловості, і дуже велика кількість приїхала після Другої світової війни, бо тут давали квартири, давали роботу,
Тут гарний клімат, тут до моря 200 кілометрів, можна відпочивати. Люди, які приїхали з Уралу, да, з суворої місцевості, вони тут відчували, да, як земля обітована. Ці люди, які приїхали, вони теж різні. Для одних це справді стало землею, ця місцевість стала землею обітованою через ті вигоди, які я озвучив. Да, робота, житло, клімат гарний, фрукти, овочі. І вони по-справжньому полюбили цю землю. І їх нащадків вже є багато, я знаю особисто, патріотів України. А є й такі родини, вже їх внуки-правнуки, вони все одно не інтегрувались в Україну, як не відчувають себе українцями, не відчували до останнього часу. Тут, звісно, питання освіти ще. Да, освіти. Я знаю людей, які нащадки саме людей, які переїхали сюди з Уралу, але вони зараз, таких патріотів ще треба пошукати. Вони дуже налаштовані, проукраїнські, але це люди освічені. Не пам'ятаю, в кого я читав, він каже, якщо ми візьмемо радянську школу, то виходить те, що ми вивчаємо там історію одного етносу – Великороссов. Все інше – те вже так, збоку, з припеку. А треба вивчати історію країни, території. Бо якщо ми візьмемо Донеччину, і якщо ми будемо вивчати тут історію країни, ми ж не можемо оминути ані сарматів, ані половців, ані греків. Всі, хто тут мешкав, вони вклали в тому числі і свої гени, да, в українську націю. Ми маємо вивчати всіх. І кримських татар, і греків, і євреїв, і німців-менонітів. Обов'язково. Ось після Миролюбівки по річці Казаний Торець ми спускаємося в наступне село, навіть селище, котре називається Гродівка. І сюди ми не дарма приїхали, адже в Миролюбівці явно представлено половецькими бабами той народ, котрий найбільше проживав, найдовше теоретично проживав на цій території, це половці. Але до Гродівки ми приїхали тому, що це одне з небагатьох питомо-козацьких сіл в Покровському районі на Донеччині. Саме не українських, а козацьких сіл. Тому що були прості селянські села, котрі становлять тут більшість. Це селяни, котрі переселяли сюди з Київської, з Полтавської губернії, з Подільських губерній. Тобто вони купувалися від поміщиків до поміщиків, вони засновували ці землі. А Гродівка – це було селище, таке велике село, де жили вільні козаки. І офіційно воно вважається найстарішим населеним пунктом всього Покровського району. Офіційною датою заснування є 1750 рік, але як деякі краєзнавці та деякі історики стверджують, що це село засноване навіть в кінці 17 століття. І тут, власне, в центрі Гродівки біля траси стоїть така дошка меморіальна, пам'ятник, на якому написано, що це село засноване козаками у кінці 17 століття. А ви знаєте щось за Гродівку свою? Ні, ми тут молоді. Не чули, що це козацьке село єдине зі всіх оточуючих? Старі люди розказували, а так. А що казали старші люди? Та це ти разве це помниш? Ну, ваш збереглась, каже, що у вас багато тут населених пунктів російськомовні, а Гродівка по-українськи балакає, так? Ну, якби ж були б старіки такі, щоб вони розказали, щоб усе можна було знати. А так, слово за слово, і ніхто ж толком не знає. Це треба у старших спрашувати. О, це вже фронт стріляє? Так, там стріляють. Та ні. Кулемет якийсь. Стріляють, але це може бути і не фронт.
Учиться ж треба, полігон може бути. Ага. Не знаю. То це ви смородину садите чи що? Да. Треба садити, да? Хоча у вас вже до фронту близько зовсім. Вже вони все ближче і ближче підсуваються. Стануть ближче, поїдемо далі. Де ти їхати десь? Далі на захід? Ну так. Да. Ну так, поки треба ж якось жити. Вон бабушка по улице их дом. Вот первая хата, вот. Как до речки их. Не дайте Справа перша хата? Ну, вон, вам видно, вот крыша, вот видите, белая. Шиферна ота, так? Да? Да, вот белая, как раз вы упираетесь. А вона десь в хаті зараз як почнемо стукати, буде боятися, думає, хто прийшов. Чи ні? А ви то так нічого не знаєте? Не, я, если честно, первый раз это услышал такое. Що, ваше козацьке село перший раз почули? Да я тоже. Так а у вас ж більше села по-українськи балакає? А кто как? Чи ні? Русско-украинский. 50 на 50 навіть, що так? Ну, чисто Мешанный украинского же никто ж не разговор. разговаривает. Русский или мешанный такой. А по-русски то по-чистому розговорюють. Ну, почти. Почти. Вот и я, хохолка, вот с самого детства. И украинская школа, русско-украинский. Блин, нахуй тебя поставил какой-то, сука. Русско-украинский. Я когда-то честно взяла кроссворд, у тебя украинка. Взяла кроссворд чисто по-украински, я не знаю. Не, ну я вам скажу так, я беру кроссворды, я тоже ничего не знаю. Так не, именно я по-русски брала кроссворды, а то чисто украинский. Я школу, украинка, все. Я баран. И у вас вся семья з України. Ну да, ну мы... Я тут и родилась, в Грудоке. А батьки ваші теж звідси, так? Ну да, моих родителей нету, тоже мужа похоронила, одна сестричка осталась. Так кто, до кого тут старожилы, кто тут? Ну а кто тут? Клеменчих, а кто тут? А я откуда знаете, Иван, нахер он мне нужен? Серьезно, до кого у вас? Дима, рассказывай А что я расскажу, я что местный, но я с вами. про казаків. Єхерей. Вон до учителя якогось ходить направо. Ой, добрий день. Ми хотіли за історію села розпитати. Вам треба звернутися у громаду. Та ні, ми хотіли від простих людей. Громада нас офіційна думка не цікавить. Не знаю нічого. Я не місна. Ви не місні? А казали, що ви в школі, чи ваш чоловік в школі працював? Казали, ваш чоловік в школі працював, музику, що ви тут, ну, що ви з цього села, що ви знаєте про козацькі звичаї вашого села? Хлопці, вам потрібно якесь питання вирішувати. Це ж не то, що там діти з бабою вам щось розказують. Ні, а нас якраз цікавить отак, що ви якраз діти з бабою, як ви кажете. Ні, ми вам не допоможемо. Це у нас є, вам підскажуть в громаді, учитель з історії колишній. То офіційна думка, нам думка народу цікава. Ні, ну... Хлопці, вам треба йти в громаду, шукати там Маю Пимонівну і там договарюватися. Вам скажуть, до кого йти. Біля Гродівки ми побачили на карті два села з типовою українською назвою Красний Яр і Крутий Яр. Так села могли називати лише козацькі нащадки або українці. І розглядаючи кладовище в місті, біля Мирнограду і біля Покровська, ми бачили там які прізвища. Ми хочемо в противагу подивитися на сільське кладовище. Одразу дивіться, прізвища Безрук, Дячук, Левчук. Ну, от, правда, є Єрьомінка, да, російське прізвище. Безрук, Соколенко, ще раз Соколенко, Дарчук, Левчук, Лепеха, Кульбаба, Шамрило. Дивіться, це ми не обираємо. От можна провести отак камеру і реально прізвище, все кладовище українських прізвищ. Таких ще українських прізвищ годі шукати десь там на Поділлі, тому що там багато польських проскакує і так далі, тому подібне. Тобто це явна ознака того, що тут проживають нащадки козаків. І це все село належало козакам. Тобто, а от і чути, як зараз росіяни намагаються нам довести, що ця земля не належала козакам, що тут не жили українці, а ця земля руська. Будучи в козацькому селі Гродівка, ми побачили вже дещо розмиту таку українську ідентичність і втрату українських традицій. Але наголошую, що ми дуже поверхнево зі всім знайомимося. Ми такий, знаєте, сторонній глядач, який випадково попав у Гродівку і зустрів рандомних людей. І з цього робити остаточні висновки про весь населений пункт буде трошки необ'єктивним, але певну картину воно змальовує. Те, що ми хотіли побачити, там повністю українське село,
Насправді його вже, на жаль, немає, і цьому є одне велике пояснення. Це велике пояснення є містечко Новогродівка, котре знаходиться поруч. Це саме той приклад, коли містечко біля села почало будуватись, коли тут виникла шахта. Засноване це місто в 1939 році, коли тут знайшли потужні заклади вугілля і розробили цю Новогродівську шахту 1-3. І збудувалося місто, котре на сьогодні етнічно складається мінімум 60% росіян, котрі сюди приїхали з різних глибинок Росії або працювати на цій шахті. Це дуже репрезентативний вигляд шахтарського пролетарського містечка. Сьогодні прекрасна сонячна погода, але ми дійсно за своє життя нічого депресивнішого не бачили. Я в світі нічого не бачив депресивнішого. Дуже занедбане, дуже страшне місто. Так, в центрі є прильоти, є подекуди прильоти по місту, котрі це пов'язано з війною, але видно, що ось це все це таке було до війни. Це одна з центральних вулиць міста. Двори, оздоблення, клумби, як виглядають будинки. Ну, це тут знімати лише фільми жахів. Оце з нашого регіону все, розумієте? От дивіться, з погріба 1903 року. Та це ж взагалі. Це на стовбах стояли на заборі такі вежі. Це межовий стовп, це ворота. Це я собрав на пустих садибах. Правда, деякі речі купляю у людей. Хто? Ну, дивіться, 1866 чи 3 рік. Тільки скасували офіційно крепосне там за 2 роки. Так. Тобто, значить, люди вже тут були, на суд кар'єри кам'яні є, розумієш? У нас на території Донеччини живуть греки. Їх виселяли з Криму. І ізначально їм давали землі по річці Бик наші. Вони посланців сюди прислали і ті сказали, заключення зробили. Територія не предназначена для життя. Болото, очерети. Тобто, і їм дали на Маріуполь Приазов'я. Вони там поселилися в нас. А ми живемо, а українці живуть тут. Сюди ми трошки від'їхали, у вас вже, бачимо, не шахтарська, у вас більше аграрна оця. Да. Це Добропільський ж район. Добропільський. Ну, дивіться, коротше, всі кричать Донбас, а Донбасу того мало. Розумієте? Це в основному Донеччина. Донбас – це угільний басейн, от він Павлоград, оцей напрямок, і до Ростовської області, там є шахти. Оце вугільний басейн, все. А як взяти Святогір'я або Маріуполь, який це Донбас? Нас є що показати, нас дуже історичний край, розумієте? Коли заселялося все, оце Жорнова, гляньте, Жорнова, ну це... Да. Ну, вона зараз збереглася якась ідентичність українська, чи вона розмита дуже? От ми намагаємося її знайти, у нас таке враження, ну ми за 4 дні не можемо, знаєте, повністю все зрозуміти, але враження, що вона розмита, що вона вже поруйнована дуже і така. Розмита, дивіться, я вчився в школі, в мене вчителька української мови була, вона казала, ви розмовляйте українською, ми тільки до міста виїжджаємо, вже штокали і какали, розумієте? В радянські часи сильно себе акцентувати не можна було, але вона нам тихенько, закладувала ці основи. Хоча з одного класу у мене, я не знаю, таких патріотів дуже мало. Так як заселялися, наш регіон промисловий заселявся більше з Росії, і, значить, тут Радянський Союз, йому легше було впроваджувати свою політику про російську мову. У нас, наприклад, я ще в школі вчив, не розумів, чому у нас в Добропільському районі були російськомовні школи. От Шахова зараз називається, раніше Октябрьська було, розумієте? Люди на громаді так вирішили. Ну, їх до цього підштовхували, ми знаємо, як це все могло робитися. Все йшло з школи, розумієте? В школу ми приходили, я вчився в українськомовній школі, додому приходили на українській. В місто виїжджали, да, нам було соромно, Місто це вже Добропілля було містом чи Покров? Місто. Ну, у нас був Добропільський район. Ми ж в Добропілля, як в райцентрі виїжджали. Довкола Добропілля все україномовні, а саме Добропілля такий осередок російськості. Ну тоді було, там української школи, мабуть, не було взагалі в місті, розумієте? Тобто,
Ну, це при Радянському Союзі так було. В дитинстві хотів займатися гончарством. От мені любив цей круг, глина. Звідки у вас оце любов передалася? Ви такими родилися, що у вас від батьків, від дідів, оце автентичне? Ну, який? Я вважаю, Чому ви не розмилися от в цьому індустріальному котлі Донбасу? Я вважаю батько. Знаєте, у мене були книжки про козацьку тематику. А в мене етажерка за ліжком вдома стояла, і там книжки були. І то я як чужу рукою так раз, я не промахнувся. Там козацькі книжки були. Проїжджаючи з села, і говорять, Донбас дуже багато, Донеччина, Донбас вам образливо. Але, ну, м'яко кажучи, на подвір'ях, довкола подвір'я, занедбаність, безгосподарність. На шахти їздили як на заробітки. Вроді заробляли люди гроші, да? Але їм ніколи було їх на шахтах там осваювати. Вони робота, дом робили, ходили. Начебто і кошти великі, але на розбудову велику не давали. Я завжди казав, що нам дали шахти? Пиляку, жужалку і вугілля. Дуже брудно всюди. Брудно. Страшний всюди. Так. Поїдьте на правий берег Дніпра, вже зовсім інша ситуація. Оця промисловість, вона, ну, як сказати, еліту убрали. У нас 2 голодомора було в 30-х роках і в 47-х роках, розумієте? Еліта населення вимерла, а саме краще управляти людьми малоосвіченими. Головне, що працьовиті, то ми працьовиті. А зараз взагалі з 22-м роком змінилася трошки думка людей? Ну, дивіться, як заглянуть йому мізки тим людям. Ну, я скажу таку ситуацію. От ми намагалися. Розказую таку ситуацію. Значить, 14-й рік, тільки початок війни, да? І в нас вночі заходила колона хлопців, сюди йшли. Значить, ну, яка армія була тоді? БМП заглохло, ті на тросу тягнуть. Ну, таке, що то в кедах хлопці, ну, таке, літо було. Я в трусах вискочив на вулицю, а тихо вночі. Чую там, я знаю, хто кричить, матюком кричить. Якого хуя ви сюди лізете? Представляєш, це в вашому селі? Це в нашому селі, я цього чоловіка знаю. Зараз він ні, в нього не така думка. Ну, прийдуть другі, він як пролісок проросте під другу ситуацію. Це однозначно. Розумієте? Тобто люди... Що це типу, як весілля в Малинівці тут актуальне? Ну, так, я вважаю, що так. Ви зараз не боїтесь, що, не дай Бог, фронт може посипатися і вони сюди дійдуть? А як? Воювати? А який план? Тільки воювати. Сім'я одійде, а ми підемо воювати. А як? У мене тут другого виходу нема. А що? Вони, якщо вони прийдуть, вони нас зітруть. Цей раз вже остаточно? Остаточно. Ну вони оставлять для собі як, цікавих. Все. А таких, як ми, нас же зламати не можна. В будь-якому випадку вони нас... Вони лише тих, хто просто прагне миру на будь-яких умовах. Так, отаких, я їх називаю жополизами. Отих вони оставлять і все. Що ж ми можемо сказати, підсумовуючи нашу експедицію Донеччини? Банально і по-дитячому, що не вся Донеччина – це Донбас, а не весь Донбас – це Донеччина. Якщо ж по-дорослому і серйозно, то не слід уникати правди, а бути чесними і відвертими, в першу чергу перед самими собою. А правда полягає в тому, що це непростий край. Непростий історично, географічно, демографічно та, головне, політично. Так, тут більше, ніж будь-де в Україні ностальгують за Радянським Союзом. Так, тут є ті, хто відверто чекає руський мір. Так, тут багато тих, кому байдуже, в якій державі жити, аби не війна. Останніх найбільше. Їх водночас можна зрозуміти, а водночас ні. Єдине, що тут слід розуміти, це те, що вони наслідок Радянської імперії, котра штучно утворювала аполітичних, етнічно та культурно розмитих людей. Але саме головне, що тут є яскраві представники сучасної, освіченої української політичної нації, котрі незалежно від мови, етнічного чи релігійного походження ідентифікують себе саме як українці. Ті, котрі усі часи вели за собою маси, ті, котрі сьогодні створюють українську культуру, ті, котрі сьогодні стали на захист української державності, розуміючи тотальну злочинність та несправедливість з боку дій Російської Федерації, котрі несуть з собою ідеї цивілізованого світу та демократичні цінності, пасіонарії, котрі формують майбутнє Донеччини та й загалом всієї України.